наші любі телеглядачі, з вами програма «Територія хлопців» та я її ведучий Захар. Ви знаєте, я дуже люблю готувати. Тож сьогодні моя територія – це кухня. Залишайтеся з нами і ви самі усе побачите. Обіцяю, буде дуже цікаво. Оскільки настав час новорічних свят, ми приготуємо з вами солодощі. А якщо не здогадалися, я вам допоможу. Готувати будемо пряники, але не звичайні, а з медом. Важливо підготувати правильну форму нашим ласощам. І можна смакувати. Тим, як розпочати наше приготування, давайте я вам трішки розкажу про історію пряників. Перші імбирні пряники привіз до Європи Григорій Нікополь. Це було ще в 992 році. Уявіть собі, імбирні пряники мають довгу та цікаву історію виникнення. У 13 столітті німці привезли пряники до Швеції. Там випікали це печиво, щоб полегшити розлад травлення. Також вже відтоді у них був звичай випікати білі булочки і фарбувати їх для віконних прикрас. Перша торгівля імбирних пряників була у монастирях, аптеках, на ринках фермерів. Спочатку термін імбирний пряник був відомий латинською як збережений імбир. З французькою перекладається як хліб з прянощами, а у Німеччині називають перцевим тортом. А тепер розпочнімо наше приготування! Сьогодні ми готуємо медове пряне тісто. Ми спробували кілька варіантів, але залишили для вас найкращий. По нашому рецепту пряники виходять м'які, розсипні та, що дуже важливо, не деформуються під час випікання. Для того, щоб приготувати, нам потрібно 500 грам муки, 100 грам цукру, 1 яйце, 160 грам меду, 1 чайна ложка, соди, 130 грам масла і різні спеції. А саме 2 чайні ложки імбиру, 1,5 чайних ложок кориці та 1,5 чайних ложки какао. Беремо кастрюлю об'ємом 2,5 літри і змішуємо спеції, цукор та мед. Ми легко змішуємо і ставимо на середній вогонь. Таким чином ми варимо тісто. Коли ми додали спеції, беремо і включаємо вогонь на максимум, щоб наша суміш швидше закипіла. Коли наша суміш закипіла, беремо яйце і соду і додаємо. Але перед тим ми чекаємо 5 хвилин. Додаємо масло, щоб суміш збільшилась в об'ємі. Коли додали масло, зменшуємо газ наполовину. Чим темніші пряники ви хочете, тим довше ви перемішуєте тісто. Коли масло розтопилось, додаємо 500 грам муки. Беремо муку і насипаємо її на платформу, там, де будемо робити пряники. Залишаємо тісто у кульку на 45 хвилин. Для цього, щоб приготувати глазур, нам треба барвники, або можна і без них обійтись. І ще 2 яйця, і пакети для кондитерів. Відсіджуємо жовток від білка, а білок закидуємо в кастрюлю, в якій будемо збивати це. Збиваємо білки до дуже міцної маси.
коли білки взбились до дуже міцної консистенції, беремо 1,5 пачки пудри і засипаємо туди, а потім взбиваємо. Потім, коли вже білки добре взбились з пудрою, беремо і заливаємо їх по тарілкам. Скільки пачок барвників, стільки й тарілок треба наскладати. Коли пройшло 45 хвилин, можна розкатувати тісто і робити формочки. Пряники були дуже м'які, розігріваємо духовку на 155 градусів і ставимо їх на 10 хвилин. Друзі, дякую, що були з нами. Вийшли у нас надзвичайно смачні та красиві пряники. Залишайтеся з нами і очікуйте наступних випусків. З вами була програма «Територія хлопців» та я її ведучий Захар. Усім па-па!